Напередодні у Мукачеві відбувся захід, де зібралися військовослужбовці, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав власне життя у боротьбі за незалежність України у різні часи. Традиційно захід розпочали з гімну та хвилини мовчання. Для ветеранів та військовослужбовців підготували концертну програму. На сцені для них виконував композиції ветеран Збройних сил України, учасник бойових дій Василь Чепак. Наша мета – об'єднати всіх ветеранів, всіх категорій, всіх, незалежно від, навіть по сьогоднішній день, які хлопці захищають нашу рідну Україну. Тобто мета – об'єднання всіх організацій ветеранських, в першу чергу. За пропозицію депутата Яцканича, він запросив нас приєднатися так само, що буде мета така, що концертна невеличка програма. Військові кажуть, зустрічаються дуже рідко, тому вирішили організувати такий захід, аби вкотре нагадати про важливість боротьби за власне майбутнє. Ми хочемо таким чином якби трошки об'єднати всіх учасників, які пройшли ті чи інші види військових дій. І в тому числі в нашу організацію також входить, вона називається громадська організація учасників війн, але у нас входять і ветерани військової служби, і інваліди в обов'язковому порядку. Кожен українець має пам'ятати про тих, хто у різні часи віддав життя чи здоров'я задля збереження цілісності нашої держави. Я завжди підтримую різні організації, особливо організації, які об'єднують всіх учасників бойових дій. Я рахую, що це важливо і потрібно кожному з нас знати своїх героїв і вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир на нашій землі. Такі заходи проводять також на державні свята, розповідають військовослужбовці. День прапора, всі, які мероприятия проводяться на території Мукачева, Мукачівського району, або області, або міжнародну, як кажуть, всеукраїнські. Ми проводили так само мітинги, починаючи з 2007 року, 2008, 2009, 2010, захист інтересів наших прав, пільг, штурм Верховної Ради. Тобто так само об'єднані були ветерани для відстоювання своїх інтересів. Незважаючи на вік та стан здоров'я, до заходу долучилися чимало військових, які своїм прикладом показують, що за свій добробут та світле майбутнє потрібно боротися, адже воно тільки у наших руках.